Вітроган – це приклад того, що може зародитися технологічна безпілотна підготовка і виробництво навіть при ТЦК. Ми вносимо вправки в програму десь теж раз на місяць, але іноді цього недостатньо, тому що ситуація ще швидше міняється. Я вважаю, що 35 днів і 340 годин – це мінімум, який необхідно для якісної підготовки. По-перше, що саме головне, це треба спілкуватися з людьми так, щоб вони не боялися армії. Треба зараз включатися, або потім буде вже пізно. І якщо хтось хоче долучитися і працювати саме розумом, то саме час це зробити. Вітаю, мене звати Марія Берлінська. Ми розмовляємо, як завжди, про технології. Сьогодні в гостях в мене Станіслав Янченко. Станіслав Янченко – підприємець, ветеран ЗСУ, блогер. Викладав курси та майстер-класи з безпечного поводження зі зброєю, практичної та тактичної стрільби. Суддя – інструктор IPSC, УФПС з прикладної стрільби. Засновник проєктів «Травматик» та «Nine Tactical». Разом з ветеранами та волонтерами заснував компанію «Вітруган», в якій поєднали розробників та виробників сучасних безпілотних літальних апаратів БПЛА, систем радіоелектронної розвідки РЕР та радіоелектронної боротьби РЕБ. Також «Вітруган» – це центр підготовки зовнішніх операторів БПЛА для служби в лавах ЗСУ. Сьогодні ми з Станіславом поговоримо про це більше. Доброго дня. Як все почалось? Це все почалося з центру аеророзвідки при ТЦК Франківську. Спочатку, після звільнення зі служби, я там працював як волонтер, теж навчався. А потім ми вирішили масштабуватися, і тому треба було робити окремий проєкт, яким став «Вітруган». Коли ви почали цей проєкт? «Вітруган» ми почали десь півроку тому, а центр аеророзвідки працював з 22-го року. Ну, тобто, «Вітруган» – це приклад того, що може зародитися технологічна безпілотна підготовка і виробництво навіть при ТЦК. Ну, таке буває, тому що в ТЦК працюють також гарні люди, які талановиті, які хочуть не когось там ловити, а хочуть розвивати технології. Ну, я кажу навіть при ТЦК, тому що в ТЦК якби в прямий функціонал зовсім інший. Так, інший, але вдалося створити щось гарне при ТЦК. Чи знаєте ви ще якісь такі приклади, де от при ТЦК народжуються такі технологічні історії? Не знаю, тому що я взагалі далек від ТЦК і всього цього. Тому що я з 14-го року був теж волонтером-інструктором, але не по дронам, а тактика стрілкова підготовка. А потім, ну, як всі нормальні люди, скажімо так, під час повномасштабного вторгнення пішов воювати з перших днів. Де саме ви воювали? Я почав з піхоти, в березні 22-го нас формували швидесенько так, і відправили спочатку на Сумщину, потім ми переміщалися там вдоль кордону, там Білгородська, Курська область, працювали. Ну, потім нас формували в бригаду контрнаступу героїчну, ну, Запоріжжя і так далі. Зрозуміло. Розкажіть детальніше, чим займаються у «Вітругані», які ваші основні задачі? Ну, «Вітруган» має два напрямки. Один – навчання, а другий – це виробництво і розробки. Навчання ми здійснюємо за програмами фахової підготовки військової. Цю програму ми допомагали писати для ЗСУ. І це ще почалося, коли «Вітругана» не було, а був центр аеророзвідки. І зараз по цій програмі фахової підготовки ми готуємо на дрони мультироторні і на крило. І дрони мають такі типи, як розвідник, камікадзе, ну і бомбери теж є. По напрямку виробництва ми виробляємо дрони мультироторні, літачки такі, як ретрики, розвідники і є ударні теж дрони. А також ще базові станції наземні і так далі. Розкажіть, як все організовано? Як ви шукаєте спеціалістів? Як ви організували собі матеріально-технічну базу? То як ви про взагалі цю ініціативу? Тому що ініціатива є в багатьох людей. Та? Багато людей мають ідеї. Але от покроково, як ви там? Треба знайти приміщення, знайти людей, визначити там програми підготовки, над чим ви працюєте там. І от весь цей, скажімо так,
алгоритм чи рецепт борща? Я зрозумів. На початку з пошуком приміщень нам якраз допомагала теж ТЦК, потім місцева влада франківська. І так потрохи ми почали набирати оберти. Люди у нас, десь половина – це ті, хто вже відслужив, хто має там поранення, інвалідність і так далі, бойовий досвід. Ну і також завдяки вам, інструктори з Victory Drones, дуже гарно підготовлені. І так десь 50 на 50. Частина – це колишні військові, частина – цивільні, які прийшли чи від вас, чи десь ми знайшли талановитих хлопців. В основному це все волонтери, тому що у нас якоїсь такої комерційної мети нема. Навіть я, все, що в мене є, там зарплата якась на Вітрогані, яку треба платити по закону, я її теж віддаю назад. І більшість хлопців теж. Тобто кожен працює на перемогу і ніякої комерційної вигоди в цьому нема. Скільки в команді людей і хто чим займається? Зараз нас 28 чоловік. 28. І частина займається підготовкою, частина виробництвом. Підготовка, розробка і виробництво. Тому що ми намагаємося щось таке видумати нове, щоб робити сюрпризи ворогу, скажімо так. Окей. І як це розподілено? Скільки людей на підготовці, а скільки на виробничу частину? Ну, я б не сказав, що 50 на 50, ну десь до 10. На підготовці, а всі інші вже на розробках і на виробництві. До вас приходять люди на підготовку, читаючи соцмережі чи дізнаючись звідкись там з медіа. От, до речі, під цим відео також буде лінк на ваші соцмережі. І всі бажаючі зможуть там на Західній Україні не тільки звернутися від Вітроган. Як люди приходять, який цикл вони проходять? Ну, в основному це соцмережі. І ми знаходимося у Франківську. Але більшість учнів у нас не з Франківську. З Франківську там майже там пару відсотків. До нас їдуть із Києва, з Харкова. Більше всього їдуть саме Дніпропетровськ, Харків і з тих регіонів. Не знаю чому, але вони хочуть навчатися у нас. Франківчани не дуже активні в цьому плані чомусь. Хоча їм їхати нікуди не треба. У нас ми набираємо дві групи на місяць. Ну, приблизно там 1-15 числа. І вони навчаються у нас. Ми забезпечуємо за свій рахунок, ну, і за допомогою волонтерів, і харчуванням, проживанням, і всі навчання повністю безкоштовно у нас. Тобто у них повний пансіон, коли так, вони до вас так. приїжджають? Навчаються вони 7 днів на тиждень з 8 до 8. Тобто програма дуже така щільна. Це програма суто для військових чи для цивільних? Ні, це програма для військових. А чи є програми для цивільних, які хочуть потрапити в армію? А от ми набираємо тільки тих, хто хоче потрапити в армію. Тобто у нас нема такого, що прийшов, навчився і пішов додому. Тобто ті, хто йдуть до нас, в процесі навчання вони обирають підрозділ. Десь на другий тиждень навчання вже проходять ВЛК. Ми починаємо допомагати оформляти папери, і наприкінці навчання вони вже відправляються на початку в навчальний центр ЗСУ, щоб пройти БЗВП, отримати на базі нашого сертифікату ВОЗ-216, і потім вже до свого підрозділу. Або на контракт, або по мобілізації. Тому що по здоров'ю на контракт не всі проходять, хто бажає бути пілотом. Скільки людей ви підготували за час роботи? І за який період? Ми зараз говоримо, і скільки в середньому це людей там за місяць? Ну, коли на початку був центр аеророзвідки, там підготували багато людей, більше тисячі. Але це були діючі військові в основному. З цивільними трохи складніше, тому що цивільних, які бажають служити, не так багато. І на кількість в місяць дуже впливає те, що транслюється в ЗМІ. Я можу навести вам приклад, коли мова йшла про початок Курської операції, потік заявок збільшився. А коли почали виступати про перемир'я у 25-му році, цей потік майже до нуля знизився. В середньому десь 15-30 чоловік на місяць. Звертається саме тих, хто прийшов і буде навчатися.
заявок набагато більше, але ці заявки тих, хто або не досяг 18 років, або старше ніж 60, або інваліди і так далі. Ті, хто мають відстрочку, хочуть служити, але ми не можемо їх взяти, тому що їх неможливо оформити в армію просто. І десь 2 місяці тому до нас почали звертатися жінки. Зараз у нас десь 50 на 50 групи – це жінки і чоловіки, десь так. Як відбувається саме навчання? Людина приходить, і вона спочатку слухає теорію, симулятори, потім практика. Розкажіть процес. Перші пару днів ознайомчі просто з навчальним центром, потім теорія, десь 5-7 днів. Туди додаються симулятори. Після симуляторів там буквально один день на вупіках вони трохи політають. І далі вже йде практика 50 на 50 день розділяється, 50% там практика, 50% теорія. Десь так. Ну теорія по максимуму. І теорія, чим відрізняється підготовка у нас, якщо просто школа якась навчає просто літати, то ми навчаємо знаходити ціль, роботи в складній групі, тобто хтось розвідник, хтось штурман, хтось пілот. Тобто вони відпрацьовують ті навички, які їм з перших днів треба буде використовувати при бойових діях. І основний акцент ми робимо на те, щоб люди після навчання могли продовжити це навчання вже там. Тобто ми вчимо їх навчатися. Тому що ситуація різко змінюється. Ми вносимо вправки в програму десь теж раз на місяць, але іноді цього недостатньо, тому що ситуація ще швидше міняється. Тому ми навчаємо, як їм швидко там поміняти обладнання, перелаштувати, змінити там частоти VTX, RX і так далі, антени. Тобто, щоб вони розуміли, яка інформація від розвідки до них поступає і як працювати в тих умовах, в які вони потрапили. Більшість шкіл говорять нам, що часто використовують для підготовки матеріали від Victory Drones на Прометеус або матеріали зі спільноти, які є в чатах. Ваші матеріали дуже корисні. Я скажу, ми робимо так, коли чоловік подає заявку, але ще до нас не приїхав, ми вже даємо йому частково матеріали, посилання на Прометеус, щоб поки він там їде, збирається, щоб він вже починав навчатися, щоб не витрачати час на те, що може вивчити сам, і до нас приїхати і вже починати з чогось. Скажіть, будь ласка, як ви комунікуєте, якщо спілкуєтеся, якщо взаємодієте з іншими школами, ініціативами? Як вас це налаштовано? Враховуючи нашу специфіку, ми спілкуємося не з школами, ми спілкуємося з тими, хто у нас навчався, хто вже на бойових, постійний обмін досвідом, і з різними підрозділами. Тому що нам цікава інформація від них. Що коїться, чому краще навчати, що змінилося і так далі. Просто з школами навчатися, спілкуватися, я поки не бачу сенсу. Ми можемо там дружити, підтримувати один одного, але обмін інформацією, в першу чергу, у нас з бойовими підрозділами. Ви тримаєте з ними постійний зв'язок, консультації і так далі. Зрозуміло. Які плани? Що ви хочете далі? Які ставите перед собою задачі? На 25-й рік, наприклад. Наші плани – розвивати технології, йти в ногу з часом, тому ми плануємо запустити ще курс по наземним дронам і більше дати акцент в напрямку дронів літакового типу. Також ми вже зараз тренуємо мобільні групи ППО на реальні мішені, копії шахеда, яку ми теж виробляємо. Це ми вже робимо зараз. Чи ставите ви собі плани по кількості людей, скільки ви хочете підготувати? Ми б хотіли готувати до 300 чоловік десь на місяць. У вас є такі спроможності? Ми можемо, але нема бажаючих стільки. Тому що є черга з бажаючих заплатити гроші, відучитись і нікуди не йти служити, а чекати, що може колись я приєднаюсь до лав ЗСУ. А нам треба люди, які готові прямо зараз. І у таких, які готові прямо зараз, їх небагато.
Зразу питання, яке буде цікавити всіх, хто хоче теж щось почати робити в цьому напрямку. Де ви берете ресурс? Ну, волонтерка в основному. Волонтери, ваша допомога також. Тому що просто поширення інформації в соцмережах завдяки Вікторі Дронсте, це ж велика допомога. Тому що всякі там блогери, вони не хочуть нічого поширювати, тому що у них є своя аудиторія, якийсь свій формат, і вони не хочуть нічого поширювати. Тому таких ресурсів, де це можна розповсюджувати, не так багато. В лінку під цим відео будуть посилання на соцмережі Вітроган. Я рекомендую підтримувати цих хлопців, тому що це гарний приклад для нас всіх, для всієї країни, що можна в кожному регіоні створити такий технологічний центр, розвивати, якомога більше людей зацікавлювати цими темами і робити все, щоб воювати розумно. В мене до вас ще кілька фінальних питань. Що станом на листопад 24-го року загалом по технологічному розвитку? Як ви бачите ландшафт на фронті, спілкуючись постійно з бійцями, готуючи їх і маючи певний свій бойовий досвід? Де ми зараз? Трудно сказати, тому що зараз все дуже швидко змінюється. Ми зараз розмовляємо з вами, а там вже щось помінялось. Тому ми робимо акцент на тому, щоб хлопці, які у нас навчаються, могли розвиватися самі. Це головне. Хлопці і дівчата. І хлопці, і дівчата. Вже дівчата. До речі, да. Дівчата молодці, вони навчаються швидше і краще. І літають теж краще. Щось там з реакцією у них краще, я так розумію. Гаразд. Які, я би сказала, рекомендації ви могли би дати, якщо б спілкувалися з кимось представників держави, там, уявімо, з міністром оборони чи з там, міністром стратегічної галузі промисловості? Який державний ресурс важливо в це включити, щоб ця підготовка продовжувалась, ці розробки мали необхідний темп? По-перше, що саме головне, це треба спілкуватися з людьми так, щоб вони не боялися армії. Це найголовніше. Тому що ну, гроші знайти якось можна, а от де взяти людей. Ну, а по-друге, да, гроші. Треба якась підтримка і фінансування, тому що у нас такої підтримки від держави немає і не було ніколи. Ви маєте якусь юридичну структуру, як громадська організація, чи ви просто збираєте кошти на монобанку? Як це працює? Ми збираємо кошти на банку, на рахунок, платимо з цих грошей податки. Тому що специфіка така, що ми не можемо бути якимось фондом благотворительним, тому що фонд не може виробляти і розробляти якусь техніку. І, по суті, фонд навіть навчати особо не може. І визникає така колізія, тобто ми гроші приймати на це не можемо, як фонд, а фонд не може робити те, що робимо ми. І як це разом звести, невідомо. Яка ваша порада, рекомендація тим, хто хоче щось робити? Слухаю вас зараз, дієва людина десь в Тернополі, у Львові, в Житомирі, в Дніпрі, не знаю, в Одесі, в Харкові, в Хмельницькому чи Вінниці. Що ви порадите, з чого почати? Ну, перше, має бути бажання. Якщо є бажання, то людина вже зможе щось робити. Якщо вона не має якогось ресурсу, можна просто зробити поширення інформації. Можна вести роз'яснювальну якусь роботу, щоб люди долучалися. Якщо у нього є якісь таланти, можуть щось виробляти. От як ваш проєкт «Народний дрон», наприклад. «Народний FPV», так? Так, да, «Народний FPV». Можуть робити це. А далі треба тільки почати. Коли чоловік починає рухатися, воно потім само собою розвивається. Ну, наприклад, хтось хоче зробити десь от у Луцьку підготовку, там, чи не знаю, де інде, чи в Чернівцях. Що би ви радили почати? Наприклад, приїхати до вас повчитись, так? Так, вони можуть приїхати повчитись, а далі їм треба шукати, хто їм допоможе з приміщенням, з обладнанням. Тобто звертатись до місцевої влади, да. Там, залучати ну, якийсь да. Ресурс виробників. Ну, з програмним забезпеченням простіше, тому що той же обрій вони дають навчальним центрам безкоштовно. Ліфтов, скажімо так, теж можна офіційно і безкоштовно взяти, якщо треба. Тобто можна починати. Яка вам допомога потрібна від держави чи від інших волонтерських благодійних ініціатив?
Ну, більш інформаційна і рекламна підтримка. Тобто, що... там треба більше людей. Тобто, що більше людей про вас знає. Більше людей. Ну, це в першу чергу. А в другу вже якась підтримка, щоб було з чого збирати ті дрони. Тому що в нашій школі ми дрони розбиваємо. У нас нема такого, що там політав, просто посадив і все. Наприкінці навчання у нас є екзамен, а на екзамени треба знайти нерухому цілі розпізнати і вразити, а також знайти і рухому цілі вразити. І якщо це там 15-30 курсантів, то це треба 15-30 дронів. Вони-то їх самі відремонтують, ну, що знайдуть від них потім. Ну, але це все одно дрони розбивають. Напевно, люди, яких ви підготували, діляться з вами своїми якимось успіхами, досягненнями і так далі. Можете щось назвати? Ну, вони діляться, але є така інформаційна заборона. Тобто не всі діляться, а ще є таке, якщо хтось спонсорує якийсь підрозділ дронами, то у них є угода, що вони інформацію діляться тільки з тими, хто їм ці дрони присилає. І тому з цим є проблема. Тобто, негласно показати вони щось можуть, але ми далі це не можемо показати. Ні, я маю на увазі якраз, от ви ж самі знаєте, з вами поділились, що ваш випускник, що, наприклад, підбив там, не знаю, БМП чи ну, танк. Ну, досвідом, да, таким діляться, але ми не можемо то показати і доказати, що це є. Ну, розкажіть, принаймні, от які такі успіхи ви можете згадати, що ви пишаєтесь, ваші люди, яких ви підготували, там, щось ну, вирішили, визначили, мені показували знищили. Одно враження. Я не пам'ятаю, як ця система РЕП називається, якась стаціонарна велика. Житель, не красука? Не знаю, якась там здоровена, я просто не пам'ятаю названня. Угу. Техніки теж набили добряче, але зараз же ж вони всі ховаються. Тобто зараз дрони ганяються за мотоциклістами, за піхотою. Зараз от, коли пішли випускники і пішли на службу, зараз щось таке знайти важко. Тому вони залітають в бліндажі, працюють по піхоті і так далі. Тобто техніки майже зараз поки такої, що розказати нема. Але вона буде. Ну, справа ж не в техніці. Та. Знищені окупанти – це теж те, що не буде вбивати добре. Нас. Та. Да. Ви ведете якусь статистику досягнень своїх випускників? Ні, зараз поки що ні. Але плануємо, ми плануємо також виїжджати до них туди, щоб поспілкуватись. Окей, як ви бачите загалом підготовку? Наскільки її достатньо, недостатньо, от якщо так заміряти середню температуру по країні? Ну, я вважаю, що 35 днів і 340 годин – це мінімум, який необхідно для якісної підготовки. Я не розумію, як інші готують швидше, от чесно. Тому що вони, ну, вони можуть навчити літати. Ну, а що толку? Ну, що толку з того, що вміє літати? Він має знати, як літати, на яких частотах літати, як встановлювати зв'язок, як робити так, щоб цей зв'язок не придушили, на яких частотах літати сьогодні, на яких завтра. Тобто аналізувати дані розвідки, вивчати топографію добре, знати, орієнтуватись, де він, як летить. Це все потрібно. Я не знаю, хто навчає, хто не навчає. Я багато шкіл бачив, хто навчає просто літати. І це не пілот ЗСУ, це не допоможе. Тому що літати можна швидко навчити. Скільки в Україні є дієвих шкіл, на вашу думку, котрі дають гарну підготовку? Мені давали гарні відгуки про круг. Але я там ні разу не був. Але хлопці говорили, що там гарно вчить. Хоча у них там швидше, там у них, по-моєму, 2 тижні, щось таке. Крім Крука, ви когось знаєте? З Круком, до речі, якщо треба, познайомлю. Я назви шкіл знаю, але я не знаю, як там готують. Тому що те, що я бачу в соцмережах, це ж одно, а як там насправді, я ж не знаю. Чи маєте підтримку від місцевої влади? Від місцевої влади маємо. Тобто... Ну, це основна підтримка, це місцевий бізнес, це місцева влада. Тобто це може бути прикладом для інших областей, для інших регіонів. Супер. А які, можливо, ще речі ви вважаєте необхідним висвітлити в цьому ключі? Ну, зараз у нас є новий проєкт, ми почали готувати вчителів, які викладають захист України в школах. Ми також долучились до цього проєкту. Зараз до нас заїхало 120 вчителів, і ми їх навчаємо. І от прямо зараз ми з вами розмовляємо, я так розумію, вони там літають на дронах уже. Чи вчителі, яким
від 50 до у нас найстарший там 72 роки. І вони далі будуть передавати свої знання вже дітям. Я тоді вже до слова поділюся. Ви знаєте, як з'явилися ці зміни в програму захисту України? Ні. Це була наша ініціатива, Victory Drones. В червні 20 чи в липні 23-го я поговорила з Оксаном Лісовим, міністром, запропонувала йому внести зміни, поза як, ну, очевидно, що треба вчити вчителів і дітей працювати з технологіями. І росіяни, на жаль, на той момент вже почали запроваджувати підготовку в школах по БПЛА і загалом по екосистемі технологій. Ну так, це дуже потрібно. І потім ми це десь рік штовхали команді. Не так це зразу пішло швидко, але, слава Богу, от... Ну, вже працюють, вже все. Так, з 1 вересня 24-го ця програма запустилась, змінилась. І, в принципі, це була перша така зміна за всю історію незалежності в програмі шкільній, коли були введені технології. Дуже круто, що ви вчите вчителів. Можете використовувати всі матеріали, я всім кажу, які є у Victory Drones для підготовки. Ми з радістю так, всім ділимося. Ми так і робимо, що наглядні матеріали у вас гарні, ми якраз їх демонструємо. Зараз пішов процес сертифікації шкіл від Міністерства оборони. Розкажіть коротко, як він відбувається. Ну, ми вже отримали сертифікат Міністерства оборони. Це було нескладно. Там треба подати навчальну програму, на яких дронах навчаємо. І щоб вид діяльності, знову ж таки, повертаємося, чому ми не можемо бути ГОшкою, відповідав критеріям. Зараз програма спрощена, сертифікація, так що це було нескладно. Знаєш, ви навчаєте іноземців. Кілька слів про це. Да, ми почали навчати іноземців, які йдуть в іностранний легіон. Зараз у нас навчаються курсанти Сполучених Штатів Америки, з Великобританії і з Грузії. І щодо можливості поширення ваших практик на територію всієї України, як би це могло бути можливо, якби, наприклад, до вас звернулися з ідеєю відкрити філію деінде? В Запоріжжі, наприклад, чи в Дніпрі, чи, не знаю, на Черкащині? Ну, ми можемо з цим допомогти, ми думали вже про це. Тобто вони можуть до нас звернутися, і ми спільно з ними можемо допомогти їм розвиватись, навчати їх, щоб вони були в єдиному з нами просторі. Ну, і з вами також. Я думаю, ви теж будете їм допомагати. Можемо це зробити. Але кожен в своїй області має сам вже знайти, хто йому буде допомагати, якось вийти в співпрацю з ТЦК, з підрозділами, які там на ППД знаходяться, тому що це, я думаю, вже ми не зможемо зробити, то краще вже на місцях то вирішувати. І фінальних два питання. Скажіть, будь ласка, чому, от так простими словами, варто йти і навчатися, варто здобувати цю освіту, варто отримувати технологічну підготовку? Тому що у нас немає іншого виходу. Тому що пілотів зараз не вистачає. Якщо хтось боїться, тому що всіх лякають піхотою чомусь. Я служив в піхоті, ну да, на дронах мені більше подобається, ніж в піхоті. Але ну, треба зараз включатися, або потім буде вже пізно. І якщо хтось хоче долучитися і працювати саме розумом, то саме час це зробити. Тому що тут прямо на вчора це треба вже, а не то, що там на завтра хтось думає. І фінальне питання. Яка у вас особисто мотивація на 11-му році війни? Працювати, готувати, організовувати процеси, ну, мені не зупинятися? Мені б хотілося, щоб закінчилась війна, тому що я дома не був з 14-го року. Я тут постійно їжджу, то війна, то ще десь. І я, ну, мій дім зараз це вся Україна. У мене нема дому. А я хочу, щоб він був і у мене, і у моїх друзів, у моєї родини. Тому це треба зробити, покінчити з цим всім, запікувати потім. Бо ще нам треба перемога, треба мир. Ну, вам скажуть як контраргумент, що тоді, можливо, просто там перемир'я, і не треба готуватись, не треба воювати, і тоді буде мир. Ну, миру не буде. Я, наприклад, не хочу там жити по законам федерації цієї. А це ж навіть не федерація, це ж імперія. Трошки хвора на голову. Тобто це буде мир, я не знаю для кого. Для мене це не буде мир.
Хочеш миру, готуйся до війни. Так. Слава Україні! Героям слава!